Ну, команда зіграла насправді не третій тур, команда вже зіграла дев'ятий тур, адже це другий груповий етап. І хочу сказати, що ігри у цьому чемпіонаті вони досить важкі, досить напружені. Але наші хлопці проявляють усю волю до перемоги, усе своє вміння, усі настанови тренерів намагаються виконати. І це дає результат. Ми вийшли до другого раунду змагань. І в другому раунді змагань я хочу сказати, що команди досить потужні, рівень команд досить якісний, чи ходить лише варта гра з Колосом Ковалівка. І дещо нашій команді, напевно, не вистачає досвіду, адже ми пропускаємо необов'язкові м'ячі, м'ячі на останніх секундах матчу. Але все ж таки я впевнений, що ми це здолаємо, це досвід, ми перейдемо, напевно, на інший рівень і зможемо показувати більш якісну гру і, найголовніше, здобувати необхідний результат. Що стосується попередньої гри, то ми грали на виїзді. Місце, де ми грали, знаходиться у 500 кілометрах від Вінниці. Добираючись до місця, у нас зламався автобус. Ми вимушені були шукати інший автобус і загалом ми добиралися до матчу 10 годин. Але прибувши практично перед самим початком матчу, хлопці все ж таки змогли налаштуватися, змогли розім'ятися належним чином. І по великому рахунку, за змістом гри, ФК Вінниця не поступилася супернику, а навіть мала більшу кількість гольових моментів. На жаль, знову ж таки, напевно, не можу сказати, чого нам не вистачило цього разу. Наша команда ще жодного матчу не провела в оптимальному складі з початку сезону. Нас постійно переслідують травми, нас постійно переслідують жовті та червоні картки. Але, незважаючи на це, ми граємо, ми б'ємося. Хлопці дуже люблять рідне місто, за яке вони грають. Ми розуміємо, що ми єдина команда, на як-не-як представляємо наше місто на всеукраїнському рівні. І тому рівень відповідальності футболістів, рівень відповідальності керівництва, він досить на належному рівні, і ми намагаємось зробити все, щоб наше місто було представлено гідно.